Харків. Вулиця на околиці, на Гончарівці. Видно холодну гору. Зі свого двору на підпитку виходить Прокіп. Він без пояса і шапки. Спить жінка, та й не чує, що мужик її мандрує. А ти, жінко, спи, спи собі, спи. Я тим часом одягнуся та на вольну заберуся. А ти, жінко, спи, спи собі, спи. Хоч немає ні Алтина, відвічатиме світина. А ти, жінко, спи, спи собі, спи. Як заставлю я свитину, то й вип'ю четвертину. А ти, жінко, спи, спи собі, спи. Яку волю я наб'юся, чорта й жінки не боюся. Нехай вона спить, нехай вона спить. А куди ти вже потяг, йолопе? Чи то оп'ять на вольну? Вернися лише сюди. О, чортова доглядачка, так і вздріла. О, Дарко, ну чого там вертатися? Ніколи. Яке там ніколи припало? Вернися, Бузовіре, вернись! Усе позабував, усе попропивав, звівся ні нащо. О, одним одна свитина, а пояса і шапки катма. Брешеш, бо не усе й попропивав. Шапка і тепер цілісінька у тебе в скрині. А пояс застановив? А, бодай тебе заставляла трастя та болячка. Нащо ти заставляв? Отак, так ну чи ж я винен, коли шинкар набор не дає? Та нащо ж ти п'єш? Але нащо? Ну, шинкар до мене дуже добрий. Хоч опівночі прийду, то й відчиня. Та нащо ж і горілку вигадали, коли її не пити? Ну, якби її не було на світі, то я б тоді і не пив. Послухав би тебе. Ох, моя головонько бідна. Чия ж тобі не говорила, чия ж тобі не веліла, щоб ти дома сидів і на вольну не ходив, щоб ти дома сидів і на вольну не ходив. Ой, ти жінко моя, ти голубко моя, пусти ж мене прогулятись, коли ласка твоя, пусти ж мене прогулятись, коли ласка твоя. Ой, тут гуляй, мій миленький, мов той цуций кривенький. Сиди тут, опадай, і нікуди не втікай. Сиди тут, опадай, і нікуди не втікай. То тут же я скучатиму, усім людям казатиму. Била жінка мужика, била-била і топла. Била жінка мужика, била-била і топла. Брешеш, брешеш, брешу, не брешу, я не била, побила мене і тепла. Потягла я за чуприну, стільки праху завдала. Брешеш, брешеш, брешу, стільки праху завдала. Била мене, била, била і тепла. Ох, фу, сиди, сиди собі там за ворітьми, мандрований цуцику. Та й гляди, ось тільки хоч ногою вийдеш, то не побоюсь гріха. Битиму! Кажу тобі, що битиму! Дай Боже, день добрий! З неділею будьте здорові! Спасибі! Будьте ви здорові, пане Кондюба! Здрастуйте! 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 А старий ваш дома? Та через силу дома. Оце тільки спинила мандрувати. А куди ж то? Та ви знаєте його натуру? Йому ні праздника, ні неділеньки. Усе б йому швандіти по шинках. Де ж він тепер? От там заперла. Нехай висидиться. Била жінка мужика, за чуприну взявши. Бач, де обізвався. Здоров, приятелю! А ходи на сюди. Рада б душа в рай. Гріхи не пускай, як жінка скаже. Випустіть, бо його, будьте ласкаві. Маю до вас
діла. А ну вже іди сюди, іди. Послухайте мене, ось будемо ми сватами. А що, дочка у вас є? Є. Є, є. Така, що треба годувати? Хоч сьогодні віддавати. Так сина маю. Знаю. Так віддайте. Ну, усяк зна, що вашого сина та клепки нема. Що то, як? Та так, прибити на цвіту. Тю-тю, та ще й фі-фі. Ви діло тут, кажи. Чи віддасте, чи нехай ще трохи підросте. Мене ви не держіть. Та як же ж можна і віддати? Він же дурний. Гей-гей. Та хоч би й зовсім дурний був, так не узяв його. Будеш багатий після моєї смерті. Аж розумній жінці за ними добре буде. Слава тобі, Господи, є воликів пар, може, 20. Ходимо в Крим за сіллю і за рибою на Дін, і усяку хуру беремо, чи в Керсон, чи в Одесу. Є й коров'яць 15, та овечат там чи 200, чи більше. Батраків дома з десяток. Буде чим орудувати, перепадатиме копійка. А мій же Стецько, та не зовсім і дурний, він собі на лихо трошки непам'ятливий та нерозсудливий. Та до сьома не налічить, та не зна, що руба, що гривня, а то ж зовсім парень друзяка. Та й яка нужда, що нічого не зна. Жінка навчить, і всьому то вдасть, та й буде панею жити. А що, Прокопе, як думаєш? Ти думай, а я вже за тобою. Тривайте лишень. Ще треба дівку спитати, як то вона ще скаже. Хіба вона часом і не туди? Та таки трошки вередливенька. Та не бійтесь, не бійтесь, присилайте такі старостів. Вже ж вона не без розуму вміє розсудитись. Спасибі ж за ласку. Ждіть від нас людей по закону увечері. А я Стецька пришлю. Нехай з дівкою. Я щось її не знаю. Як її звуть? Та Уляна і досі. Та ще й Прокопівна. От нехай містецько з Уляною, як там треба, поговорить. А ви її навчіть, щоб часом не брикалась. Прощайте, до якого часу. Прийшлю людей, свати мої любезні. Прийшлю людей, свати мої любезні. Стецька свого прийшлю, я в горілки докуплю. Стецька свого прийшлю, а я хустку почіплю. Прийшлю, прийшлю людей, свати мої любезні. Прийшлю, прийшлю людей, свати мої любезні. Стецька свого прийшлю, я горілки докуплю. Стецька свого прийшлю, а я хустку почіплю. Прийшлю, прийшлю людей, свадьбу шалюбезні. Іди лишень додому. Я підожду Уляни, та й прийду, і сядемо обідати. Так же піду, так то й урвався на вольну. Здорові нам були. З неділенькою будьте здорові. Спасибі, будь і ти здорова. Де то ти так рано ходила? Поки я упоралась, дивлюсь, вже тебе нема, Уляночко. Ходила мама на базар, поки до ранньої. Та купила дещо. О, ось скіндячки у коси. А це шпалерів купила на голуби та на квітки. А це, бач, так обіщалась. На ті гроші, що по п'ятінкам заробляла та відкладала, та зібравши, от і купила платок. Бач, який? І не гарний, скажеш.
Великий та модний, з квітками. Тепер усюди такі на міщанках. А це добре зробила, що купила хустку. Увечері жди старостів, казали, прийдуть. Які там старости? Від кого б то? Чи знаєш, із Харкова Павла Кандзюбу, що чумакує? От за того старого, лисого! Тю, чого дурна? За Стицька, його сина, коли знаєш. За того божевільного. Як він по нашій вулиці йде, то малі діти з його сміються. Нехай сміються, а він собі багатий. А як прийшов раз до нас на Основ'янську мойку, то там такий з нього регіт був, що вже хазяїн на силу прогнав, щоб ми через нього не гуляли. Це вже побила лиха година, та нещаслива, коли за такого йти. Неначе усі люди повимирали. Та ж кажу тобі, що багатий. Скільки пар волів чи усякої худоби. У нього будеш у золоті ходити. А помре старий, так усьому добру будеш господиня. Ех, нема на світі лучшого щастя, як з дурним жити. Та вже, мамо, що хочете, кажіть. А я за такого дурня, за того бецмана не піду та й не піду. За кого ж тебе і віддати? Де ті люди? Мамо, я б вам щось сказала. Ану, кажи. Адже ви знаєте Олексія. Якого се? Коваля. Ось і пам'ятку вам, що доварив вам кочергу, а оце недавно чаплію зробив. Еге. Коваль? Знаю. А що? Чи не думає він? А то ж. А ти що? А ти йому й не плюнула межі очі? Отак пак. А за що? Щоб не сікався за нерівню. Чи не думаєш і ти за нього? А то ж. Що? Що це ти узяла в голову? Чи він тобі рівня? Правда, він парень добрий, коваль мудрий, усячину зробить, не п'є, з бурлаками не гуля. Проти мене, звичайний, усе правда. Так що ж, кріпак? Що нужди, мамо, що кріпак? Та вже, Уляна, як собі хоч, а я тобі мати. Так я тобі й скажу, скоріш в мене на долоні волосся виросте, чим я віддам тебе за Олексія. Та вже тут нічого потякати. Я вже старому Кандзюбі казала, щоб сьогодні і старостів присилали. Ох, мені лихо. Сьогодні? Сьогодні, сьогодні. Чого тут відкладати? Постій же, доню, тут. Стецько прийде, то й поговорити собі любенько. А ти не безумствуй. Будь до його приязна. Об чим з таким дурним і говорити? Я не вмію. Так такая ти моя доленька нещаслива. Такому-то дурневі достанеться орудувати надо мною. Такий йолоп наругається над моєю русою косою. Що мені у його багатстві? Хусточка моя, шовковая,
Вулицею верхи на довгому соняшнику в'їжджає Стецько. Ньо! О, ньо! Ньо! Приїхали. Та й батлата. А що у вас варили? Нічого. Нічого. А курі у вас несуться? А тепер а що? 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 Нічого. Брешеш, бо як нічого. Батько казав, не йди, каже, говорить однеї, поки обо всім не домовися. Ні об чим нам добавлятися. Як ні об чим? Коли вже ти за мене йдеш? Ні, голубчику, цього ніколи не буде. А чому не буде? Тим, що я за тебе не піду. А чому не підеш? Тим, що не хочу. А чому не хочеш? А не хочу тим, що не хочу. Ну, тепер твоя правда. А батько казав, що ти підеш. Не піду. А батько казав, не потурай її, позінихайся та пісеньки заспівай, то вона й піде. От я й заспіваю. На курочі пір'ячко рябоє, любімося серденько обоє. Дип-дип на село Гоків, ой, на нього п'ятинів, та його не підує за нього. Ой, полола дівиці на пастирак, та сколола нізеньку на буяк. Дип-дип на село Гоків, ой, на нього п'ятинів, та його не підує за нього. Не так болить нізенька з будяка, ой, як болить серденько віддяка. Тип-тип на село Гоків, ой, на нього я не дівка, його не піду я за нього. Ой, чия ти дівиці, на чия ти, чи ти вийдеш на вулицю гуляти. Тип-тип на село Гоків, ой, на нього я не дівка, його не піду я за нього. А що, чи хороша моя пісня? Така точнісінька, як ти, що нічого й не второпаєш. Ось слухай, яку я тобі заспіваю. Мене думка не така, що пішла я за Стечка. Стечко, стечки, стечко, бритки, турко, біде, в'яжися, бритко, бібіча, пися. Чисті такої навчив. Як її розслухав, то вона дуже погана. За цим ти її співаєш? Ей, чи Присько, чи Домахо, чи як тебе? Послухай та йди. Ось коли б ти вже була моя жінка та сказала б, що не хоче за мене, так я б тобі пику побив, як мені батько часом б'є. А то ще тепер не можна. Батько казав, після весілля можна жінку бити, скільки хочеш. А тепер ще не можна. Дарма, я й підозду. А поки ще ласкою просю, піди за мене. Що мені з дурним товкувати? Покинула б його так мати лаятиме. Застанусь та буду його піддурювати. В цей час з'являється Олексій. Побачивши їх удвох, зупиняється. Оцесь увечері і старостів прислемо. Чи присилати? А як же? Присилай, присилай. Побачиш, якого облизня піймають. А піць колупатимеш? Як то вже не колупати? Отак, отак, отак усі поковиряю. Бач, яка жартівлива. Але трохи баньок не виколупала. За чим так робити? За тим, що я тебе шаную.
як ту собаку рудую. От тобі правда на світі. Ну, казіть мені, казіть. Коли ми оженимось, то що будемо робити? Ти знаєш, я не знаю. Та я то знаю, а оці ти знаєш. Так чи розказати, а? Батько мене навчив. Вже ніде правди діти. Так от слухай, коли ми з тобою поженимося, то напечемо корзів, зітремо маку, посідаємо та й будемо їсти. А що, це не мудро скажеш, а? О, а що це за хустка? Це не мені часом. О, кому ж, як не тобі, мій вороне чернесенький? Твоїй пиці вона й пристала. А ке я намірюю? Нехай уже ввечері сама тобі почеплю, так що й в двері не потовпишся. Я ще зроду не зінився. То-то десь гарно жонатому, що усісто, усі, куди оком закинеш, усі женються. Будеш мені головоньку мити і голубити. Змию, змию, що тебе й чорт не пізна. Цур вже йому, прожену його відселяти і втечу додому. А приголублю ось так, ось ходи, ходи сюди. Здорово, Уляна. Мій Олексієчку. Здоров, Степане. Поздоровляю тебе, засватавшись. Спасибі. Так оце увечері до Уляни з рушниками прийшлеш? Прийшлем. Боже ж вам помагай. Спасибі. Прощай, Уляно. Іди, здорово. Олексію, голубчику. Уляно, Уляно, а йди обідати. Зараз, мамо, прийду. Колись дитьку, клич його. Ось, ось, дитьки я, обідати зараз. Що то взагалі я люблю обідати? Я б і вдень би обідав, і вночі обідав, і спав би обідав, і ходив би обідав, і лежав би обідав, і сидів би обідав, і обідав. Що, Уляна, чула? От за якого дурня йдеш. Чи ж я сама за нього йду, чи що? А як же? Коли і за рушниками веліла присилати, я сам чув. Прощай, Уляна. No.
тебе не хочу на білім світі жити. Так це правда. Де ж твоя бажба, Уляно? Тяжко моєму серцю, коли вже й ти не держиш правди і міняєш того, хто тебе любив від щирого серця. Люблю тебе, мій лебедику, мій сизий голубоньку. Час від часу більш люблю, чим уперше на вулиці зійшлися. Не покинула б я тебе ні за що на світі. Що ж будеш робити? Не моя воленька, мати силує. Thank you.
просила, вона не йде. Батьки вона. Іди мені зар до хати. Казала мати, що коли каже не послухати сестю, то зіни її в потилицю. Іди мені, кажу тобі зараз. Та йду вже, йду. Олексійчку, не йди. Я зараз вийду. Вийдеш, вийдеш, коли ще випущу. Сиди мені в хаті, нікуди не виходь. А ти чого тут, пробисяка? Чого? Я до Уляни приходив. До Уляни. А зясь не знаєш? До Уляни. Що? Ще й цей став на мене гримати. А то зіни гримати? Одарка казала, прожени його. Ти мене проженеш? Хочу. О, вражий сину, через тебе така напасть. Дурний і я, що з дурним зв'язався. Пробі, рятуйте. Хто в повірю, рятуйте. Сестю, ой, рятуйте. Що? Що то таке? Чого ти кричиш? Чи не об'їжджики, кого з горілкою піймали? Харцизяка мене бив, а я казі вже не їв. Ось несу тобі я каші. Каші хочу, каші, каші. Потім, синку, за лісок, там стоїть новий шинок. Вип'ємо горілки глек. Чур тобі із нею пек. Каші хочу, каші, каші. Ось несу тобі я каші, їжи, синку, та не плач. Оцю грудку тільки зім, а плакати я ще буду. Бо я м'яся ще не їв, так цього я не забуду. Вечоріє. Вулицю йде відставний солдат Скорик. Що за приємний оцей Харків. Істинне слово. І за границею такого не бачив. Як хазяїн, то й добра людина. От усю Туреччину, Німеччину, Францію проходили, а такого приємного города не знаходили. Та як усі нашого брата-солдата поважають, та ні весілля, ні хрестину знайомих не буває, щоб без мене. Та правда і порядку ніхто такого, як я, не дасть. Побачив я таки такого світу у своїм житті, і де тільки не побував. Усі закони знаю, через те й усі до мене. От і ввечері підемо старостою дівку сватати. Окрім того, ще від шкуратихи рушник шумить. Та й старий Кандзюба на радощах, що посватую його пришелепкуватого сина, чогось таки не пошкодує. От і буде на тютю. На світі тільки живи вміючи, а з голоду не пропадеш. Лишого місця діло взяться, можна всюди підшивляться. На війні коли рубай, дома також не зівай. На війні коли рубай, дома також не зівай. В світі сила диваків, ох і не без дураків. Тільки їм не говори, мовчки на людям бери. Тільки їм не говори, мовчки на людям бери. Не один на світі я, купчик, писар і суддя. Правдой в світі не живуть, та де можна знайберуть. Правдой в світі не живуть, та де можна знайберуть. Ходив-ходив, а все-таки не знайшов свого щастя. Обіщала Жуляна після обід вийти. Підожду, коли не збреше. Що ж їй скажу? Що ж я видумав? Нічого. Зійдемось, посумуємо, поплачемо. Та й тільки. А ввечері Гаспецький Стецько буде хусткою вихвалятися. Yeah.
Коли хоче, що пропасти, то живи серед людей. Він їх він і від напасти, швидше вмре. Послухай, ну, хлопче молодче. Га? Здрастуйте, господа служивий. Олексіє, ти мене не впізнав. Ні, щось не пізнаю. А від кіля ви? Та від кіля й ви. Та що там ховатися? Йосип, дядько твій. Ха, так і є. Здорові ж, дядюшка, були. Здорово. Ну. Давно не бачив вас, та й не пізнав. А що, років 4 є? Так таки, що єсть. Утямки тобі, як ми з полком ішли на Туреччину через Харків, і я з вашим управителем отут зустрівся. Отут і тебе бачив. Та знаю, знаю. Тоді мене привезли віддавати у ремество. Так ти в городі все й живеш. Що ж я з тобою ніде не зустрічався? А в яким реместві? Та в ковалях. І вже в роботниках. На заводі куби ділаємо. 120 рублів беру в год. Чесний хлопець, вітаю, вітаю. А що ж твої батько й мати, сестра моя, живенькі? Батюшка помер, а мати дуже старенька. Одначе, слава Богу, ще жива. Так-так. Що ж ви до нас не навідаєтесь? Чи ви тепер в отпуску, чи як? Із польових був у нехвалітах, а далі чисту дали. Хотів, щоб таки до своїх навідатися, хоча б сестру побачити. 10 літ, як її не бачив. Було замирення, так приходив у відпуск. Ти ще тоді маленьким був, не пригадуєш. Хотів тепер, щоб без роботи не бути, пошукати собі службу, щоб не те є. Совітували до откупщика на заставу. Так я, брат, солдат і чесну душу маю. Туди нам не рука. Отже, думаю, походили по світу. Навидались усячини. Я б та не походив. Ге-ге. Чи є така сторона, де б я не був? Були ми у Франції, всю Німецію пройшли, в Росії стояли, завертали у Туреччину. Який то світ великий. Живете отут по закапелках, та й гадаєте, що тільки світу, що над вами. Ні, брате, от піди так, як ми ходили. Скільки тих літ треба, щоб увесь той світ пройти, як ми його проходили? Набачились, мабуть, усякого дива. Що то, якби гуляючи, послухати? От діждемо Різдва. Так піду у ваше село і тебе візьму з собою. От там уже геть усе порозказую. Буде чого послухати про чужі землі. Всяк, хто розказує, всяк бреше. Все не так. Я до всього придивився. Там, брат, усе не так, як у нас. Прийдеш у Францію, так там усе француз. Ну, всі до одного. От таке, а вже француз. У Німеччині інший народ. Всі до одного німці. Нашого і не питай. У Туреччину прийди, самі турки. Куди не глянь, все турки та й турки. Аж сумно. Отакий маленький, а вже турок. І в кожній землі говорять не по-нашому. А як? От бачиш, я тобі це розтолкую. От у нас, приміром, хліб. От і я, і ти, і всякий знає, що то хліб. А в них і хліб зовсім інакше називається. А як? Булкенброд. Або хоч би й вода. Ну, у нас мала дитина назове воду водою, а в них ні. Не вміють.
У них вода розумне називається зельтеркваса. У них нічого не питай, толку не доб'єшся. У них зовсім не так, як у нас. А як у них свиня зветься? Швайня. Господи милостивий, яких ти людей на світі нема? Де ви, дядюшка, на хватері? Я б до вас прийшов колись би послухати. Та я так, то в одного приятеля поживу, то в другого, та так і проживаю. Спасибі харківцям, полюбили мене. Де хрестини, де весілля, то вже без Йосипа Скорика не обійдеться. Бо весь закон знаю. От і цього вечора один приятель прохав висватати сина. Та хоча він і дурний, та я знаю, як тут повернути. Взяти гріха на душу, побільше набрехати. Як завжди при сватанні. До кого ж це вийдете старостою? А от підемо до Прокопа Шкурата. От він тут і живе. А дівчина, брат, золото. Та що це ви зі мною робите? Це ви мене, дядюшка, буцім живого ріжете. Це ви мені смерть заподіваєте. Що ти кажеш? Невже й тобі дівчина до вподоби? Та не те, що приглянулась. А ми вже більш півроку з нею любимося. Не йдіть сватать за стецька. Ви таки світу навидались. Зробіть так, щоб Уляну за мене віддали. Олексію, голубчику. Бачите, яка ходить? А йди, Улясю, а йди, Галочко, сюди. Та не соромся. Це мій рідний дядюшка вернувся з походу. Ось розкажи йому, як ти мене любиш. Зділайте милость. Вступіться за мене, бідну, нещасну. Хотять мені світ зав'язати. Хотять мене силою віддати за стицька, за того дурного. Ох, дівчино, дівчино, повези тебе до Хранції, там би тебе прозвали мамзель, а в Туреччині Марушка, а в Росії дівушка зазнобушка. Я всі їхні мови знаю. Ну, як тебе віддати за стицька, коли ти любиш мого племінника? Ох, батечко, як же ви це відгадали, що я його люблю? Ні, цього не можу зробити. Я людина заприсяжена. Пообіцяв Павлові Кандзюбі іти за рушниками і мушу здержати слово. Тільки от що... На сватанні отак брехатиму й дурного стицька хвалитиму, а потім раз з воєнного артиклу закону і все діло круг пальця завернув, а завтра прийду та в атаку на стару Шкуратиху. Я знаю, в ній уся сила. А коли щось не так, ми її наговірною водою почастуємо. Миттю погодиться і думкою наліво круг. Оп! Ми не дарма ж воювали, скрізь по ходах мандрували. Знаю, знаю весь обряд. Справі всякий дам я лад, знаю, знаю весь обряд, справі всякий дам я лад. Був у німців на вродинах, був у турків на хрестинах, у французів був дружком і ходив там з рушником. У французів був дружком і ходив там з рушником. От гадюки знаю зілля, старі дівці пну весілля, лихоманку відшепчу, та ще злодія промчу. Лихоманку відшепчу, та ще злодія промчу. Все зроблю я, що вам треба і не треба. Знаю, знаю весь обряд, справі всякий дам я лад. Знаю, знаю весь обряд, справі всякий дам я лад. І що в стичко льодом, свиня вогородом, подай мені, моя мила, свою білу ручку. Подай мені, моя мила, свою білу ручку. О, бач, де вона?
А я собі тут сидів, а спати захотілося. О, а ти чого тут, пробисяха? Чого ти з моєю дівчиною стоїш? Чого дивишся на неї? Та си, може, й говориш із нею? Гляди, щоб я не дав тобі щіпки. Гек, відсіль, кажу тобі. Чур тобі, не займай мене, я тобі кажу. А то побачу, я тобі зроблю. Чого ти в'яжешся до Уляни, йолопе? Вона за тебе не хоче. Дарма. Вона каже, лучше із мосту та у воду. Дарма. Вона каже, що за тобою буде пропаща. Дарма. Вона каже, лучше їй світ за очима піти, чим за тебе. Дарма. Вона каже, цур тобі, пек тобі, осина тобі. Дурний, божевільний, навіжений, католичий, бузувірий. Дарма. Хоч ти мені що хоч, кажи, а я буду казати дарма, за тим все дарма. Хоч вона й не хоче, хоч вона й плакатиме, хоч вона й вбиватиметься, хоч вона й здохне, то мені дарма, аби тільки пішла за мене. Та й я ж тим за тебе не хочу, що ти дурний. І тобі у вічі кажу. Чу на твою голову. Ти тільки сама кажеш. А мати каже, що я не зовсім би той дурний. Так хто вас зна, хто з вас бреше? А там і дівка каже, батько каже, і мати каже, брати кажуть, сестри кажуть, що буцім я дурний, то вже ніде дітись. Так слухай же, от нас двоє, і Уляна третя. Тільки побереш рушники, та побачу тебе з хусткою, то знай, що тільки тобі й на світі жити. Лиха матері, а я з хусткою аж у селому залізу, трасти там знайдеш. І там знайду та задушу. Ось тільки за душі, а я батькові скажу. А куди то, тату, мандруєте? Вернітесь лише. Їй же Богу не пущу. Слухай, Уляно, ну мені тут до чоловіка діло. Є. Ну що це так? Ну так, припало діло. Та без шапки йдете? Ну так винеси-ке шапку. Не винесу, бо підете на вольну. Та винеси йому шапку, послухай. Бач, як його корти. Чи, може, так і музика слухати не будеш? Не буду тебе слухати, бо не буду твоєю жінкою. Побачив, як то не будеш. Ану, скажи, старий, чи вона буде, чи не буде моєю жінкою? Я б тобі щось сказав. Татутечка, не можна. Ось ходімо зо мною, прогуляємося. Аж ген туди, на Лису гору. Якого я там чорта забув? Не хочу. А що? Чи є в тебе гроші? Та ось повна кисеня. Батько дав на сватання. Пробігайся з ним на вольну та постав йому четвертину. То він до тебе буде добрий і дочку присилує. Ходім взяти його за лісок, там новий стоїть жінок. Горілочка лепська, шинкарочка хвеська. Чуть-чуть дурні відчепися, пий горілку подавися. Там горілка є і пиво, і шинкарка чорнобрива. Шинкарочка почастує, шинкарочка поцілує. Кажу сам пий подавися, на шинкарку подивися. Шинкарочка наливає, шинкарочка знай моргає. Кажу сам пий подавися, на шинкарку подивися. Ходім взять його, помандруєм, горілочки покуштуєм. Горілочка лепська, шинкарочка хвеська. Шинкарочка почастує. Ходім худого, помандруєм, горілочки покуштуєм. Горілочка лепська, шинкарочка хвеська. Шинкарочка почастує, шинкарочка почастує. Будеш мені тепер від матері, за чим батька не встерегла? Побіг би ти Олексійчку та вернув їх. Не руш його, Уляно, нехай іде. Нехай Стецько заведе його на вольну. Чи все ж тобі, дівко? Звичайно, середу дня з парубком на вулиці стояти. Ой, мамо. Не вміла б ти у куточку постояти, щоб ніхто й не бачив, що люди скажуть. Та й тобі, Олексію, чого тут ханьки мняти? Вже вона, мов просватана, відрізана скипка. Шукай собі другу, а її не обдурюй. Ні, пань матко, ніколи я нікого не обдурював. Не моя це натура. Її ж я полюбив, так її полюбив, що коли не віддасте за мене, то не знай, як і на світі проживу. Олексійчику, мій голубчику, послухай же мене, що я тобі скажу. Я й сама тебе люблю, мов рідненького сина. Та як же за тебе віддати?
Ти собі на лихо крипак, та й за Кадзюбенка як не віддати? Хоч дурний, міри нема. Так багатий, не узяв би його чорти з батьком. Кандзюбина худоба, а її до біса. Жалко, як достанеться кому другому, а не моїй дитині. Нехай вже Олексію так буде, як воно є. Ти з Уляною розійдись та приходь на весілля. В Учинто нічого не було. Ой, пань матко, ти мене такими речами, мов гарячою шиною, серце шпигаєш. Коли ж нема вас жалю, піду прямо до свого барина, упаду у ноги і проситиму, щоб віддали в солдати. Та й піду на край світа у Туреччину, де дядько був. Тоді, мамо, тільки ти мене і бачила. Жулясю, годі, моя доненько, не розривай мого серця. Іди в хату та вбирайся. Скоро старости прийдуть. Чуєш, дівчата йдуть. Тривай, пань матко. Поки ще Уляна не заручилась, поки ще мені не гріх назвати її своєю, нехай ми попрощаємось, як дог велить. Усе то гроші, усе то гроші. Так і куди не подивись, усе вони на світі орудують. З грішми, що не задумай, так усе і уродиться. З грішми хоч лежень, кажуть трудящі. З грішми дурня, невігласа і почитають, і шанують лучше, чим доброго, розумного і роботящого. З грішми можна й бездільничать, і других обдирать. Та ще замість, щоб такому у Сибір, так такому ще й кланяються. Та чого тут далеко ходити? З грішми, от і Стецько, шанується, мов, чоловік. А він, по правді сказавши, що він? Стецько. Улясю, серденько, рибонько, бачить Бог, як тяжко мені на душі. Не можу тобі розказати, як надривається моє серце. Прощаю, Лясю. Олексієчку,
Мій лебедику, мій соколику, на кого ж ти мене покидаєш? Та хустка, що я для тебе придбала, не достанеться нікому. Прощай, Олексійчику, прощай. Була твоя і буду твоєю. Ходім, мамо, робіть за мною, що хочете. Уже я не тутешня. Ось і вечір настав. І сватам уже час бути. Одарка в хаті все приготувала, стіл килимом покрила, а зверху скатертиною, а на ній житній хліб. Глядиш, Гуляша, душко, не берись. Пов'язавши скиндячки, пришпили квіточку з правого боку, щоб було що молода, та виходь піч колупати. Вже скоро люди прийдуть. Та що ж ми без батька будемо робити? Хоч поганенький, та був. А теперечкий за свого ж та треба позичати. Де той він шляється? Ох, лиха моя година. Ой, на вольну швиль забратись.
почнеш, як будь-будь-будь. Це Олексій. Дай Боже вечір добрий. Помагай він вам на все добре. Спасибі. Просимо до господи. Сідай, Олексію, щоб, як кажуть, старости сідали. Ти таки прийшов до нас. Прийшов, тітко, коли не виженете. Знаєте, що я вам скажу? Ходив собі по вулиці, та ось що змаракував. Не віддаєте Уляни? Так і бить, Бог з вами. Дядько каже, не тільки світа, що у вікні, не вогні мав все є слово. Не вдаха женитись на Уляні? Найду собі другу. А мені дозвольте подивитись, як люди сватаються. Повчусь і собі. Добре се ти, Олексію, вигадав, що покинув за Уляною вбиватись. А теперечки вона, побачивши таке роздум'я, і сама схаменеться, і полюбить стецька. Посидь же з нами. Казали дівчата, прийдуть на сватання. І музику достанемо. От і ти з ними потанцюєш, і Уляну розвадиш. А де вона? Я б з нею поговорив і навів би її на розум. Отам у кімнаті вбирається. Уляно! Уляно! А куди вже сюди? Ох, мені лихо. Оце вже старости. Ти, Олексію, сядь тут окремо біля дверей. А ми, старий, з тобою, як голуб з голубкою. Уляно! Уляно! Іди вже пічку лупай. Старости вже прийшли. Та йди, бо що ж ти не йдеш? Отут стій біля печі. Та соромся, та почервоній, бо бач, яка блідна. Та ні на кого не дивись, усе колупай. Ох, Боже мій, Олексій тут. Мовчи та диш, давай певно рушники, а з хусткою підожди, поки дядько солдат навчить. Ну, тепер зовсім. Починай, старий. Коли добрі люди, та з добрим словом, так просимо до господи. А коли так собі, вибачайте. А ось і свати. Солдат Скорик та Тиміш з дрючками. У Тиміша під пахвою буханка хліба. Стецько у новій свитці, великих на зріз чоботях та високій шапці. Жени хоч куди. Тиміш, ти ж, товаришу, як у походах не бував, світу не видав і нічого не знаєш, так в балачку не встрявай, а чекай команди, та тільки підтакуй. Оце й весь пароль. Стецько, та здійми шапку новобранцю. Уперше на фронті. А що ви за люди? І відкіля Бог приніс? Насамперед, дозвольте перед вами струнко стать та без темпів вам честь оддать, та ще й поклонитись та добрим словом прислужитись. Послухайте спочатку нас, а потім уже буде від вас наказ. Коли буде теє, то ми й онеє. Коли ж наше слово буде не влад, то ми одрітеруємося назад. А що ми не дезертири, не мародери та без лихої науки, то от вам і хліб святий у руки. Будь ласка. Так, таки так. Хліб святий приймаємо, а вас послухаємо. Коли ж ваша річ не до діла, то не треба і вас, і вашого хліба. Сідайте, люди добрі, може здалеку йдете. А відкіля ви, панове, з якої землі? Ми з землі дальньої, може чули, з Хранції. Взяй видко, солдата, зараз і забрехав. Ми притьмом за Харкова. А що ж то за земля? Чи далеко вона звідсіля? Не близько. Ще за Москвою верстов 100. Так таки так. Крий Боже, як далеко. Мабуть, на кінці світу. Туди ворон нашої кості не занесе. І хороша ж сторона. Ей, сторона лепська. З усіх світів туди господство з'їжджається пожити, погуляти. Чи там кабаки, чи вольна? Там про кабаки не чутно. Всі п'ють без заказу. І горілка дешева. Ні по чим. Там горілчані криниці. От сторона так-так. І ще й лучі косолапівки. Тим-то господство туди і уснажа. Ех, якби нам, жінко, туди на слободу перейти, та хоч би в таких колодязях скупатися. А ви ж у нас постоєм, чи що? Ні, ми проходяща партійонна команда. А от з нами яка історія, просимо послухати.
Раз у минулім годі були ми в поході у дикім народі. 70 городів розгорили, 30 полонили, а один траншеями осадили. А в цьому городі сидів оцей дикий князь. Ми хотіли до його йти, а тут випала порожа. Бом-бом-бом. Це по солдатовій брехні дзвонять. Ну яка літом порожа? Мовчи, шпійон, не дасть закону сповнити. Так, так і так. Бреси, бреси, побачимо до цього дійдеться. Що ж це за напасть така? Відки ляси ви, панове хранцюзи, таку біду на нас накликаєте? І якого нам дикого князя поставляєте? Що воно таке є, кажи, щоб нам нашого ж дитяті не втопить? Хоч у нас князь і дикий, одначе він штукар великий. Як на світ народився, так і ще з собою не бився. Як ляже спати, так от його і слова не чувати. Дещо з худоби таки має, коли обіди зубів не позичає, а власними кусає. Від води ніколи п'яний не буває, і ніколи в себе гроші не крав. В компанії честь знає, свічок і лою не вживає. Ум розум за ним застався і більше до нього не вертався. Тепер ви собі добренько поміркуйте та добру відповідь нам приготуйте. Колупай швидше, піч, колупай. Ось що ми зробимо. Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємось. А щоб ви нас не порочили, буцімто ми передержуємо куниці або красні дівиці, так ми вас пов'яжемо. Чи так, жінко? Роби, як знаєш. Ти батько і нам усім голова. Як скажеш, так і буде. Дочко, а годі піч колупати. Давай чимо цих хранцюзів пов'язати. А ну-ну, до цього дійдеться, то я й навтікаця. Іди ж, іди. Чуєш, що батько велить? Може, нічого не придбала? Та вже й соромишся. Не вміла матері слухати, не вчилася прясти, не заробила рушників, в'яжи хоч валом. А келишень, що в тебе там є? Та йди, бо що опиняється? Стривай, стривай, робиш темпи без флігельманта. Коли не знаєте порядку, питайте бувалих. Насамперед закон. От що, сідай, мати, сідай, батько. А ти, дівко, уклонися батькові і матінці тричі. Дякуй за хліб, за сіль і за науку. Та проси благословення на добре діло. Отак усюди робиться. Так, так і так. Кланяйся ж у ноги без темпів за словом. Раз. Та будеш. У друге. Ну будеш. У третє. Та ну годі ж, годі. Все. Давай швидше по чарці. Ну тепер матінці. Раз. У друге. У третє. Все. Данечко, моя ріднесенька, лебіночко, перепілочко. В останній раз тебе прошу, не топи свого дитяти. Дай мені на світі пожити. Годі, Шулясю, годі, доненьку. Устанеш, я кажу тобі. Цього вже не буде. Давай, там що є. Та кажу ж тобі, що давай. Хоч тільки не винесеш, то я тебе зроду не била. А тут за пат потягнув. Так, так і так. Боже мій милосердний, тепер, Олексію, прощай навіки вічні. Дурна, дурна. Так і я не хотіла за свого Прокопа. На стіну лізла, а далі нічогісінько. Воно так. Спершу не хоче, а далі сама захоче. Уляна виносить на дерев'яній тарілці два вишиваних рушники хрест-нахрест складених і підносить, уклоняючись, Скорику і Тимішу. Спасибі батькові та й ненці, що своє дитя рано будили та доброго діла навчили. Спасибі і молоді, що рано вставала, тонко пряла та гарненько рушники придбала. Так, так і так. Ану, товаришу, перев'яжи мене, а я тебе. Отак. Через плече. Хрест на хрест. Ага. Щоб не зводили на людей наклепу. Наперед наука. Все. Скакай, козаче. А що ж, доводьте діло до кінця. Ми приведені, ми не винуваті. Перев'язуйте і колоноважатого. А князя й забули. Хоч би тобі на сміх чим-небудь оплутали. Давай же, Улясю, хустку молодому. А ну, воно бо мерщий. Вже ж ну пора частува. Вже ж, матінко, що хоч роби за мною? Лай, бий, хоч до смерті вбий, а не дам нелюбу хустки. Та що це ти, Уляно? Чи на тебе біс напав, чи що?
Кінчай діло, кажу тобі. З місця не піду, хоч вбий. Та чого ти їй у пику дивишся? Запатлійте в потиліцю. Так, таки так. Та що це ти задумала? Як це можна хустки не давати? За якого ж Гасвіда рушники подавала? То я з тебе дух виб'ю. Та я не подивлю, що ти молода. Стривай, мати, стривай. Це неспроста. Ану, Уляно, дай гляну в вічі. Наслано! Я вам кажу, наслано! Та не побоїмося наслання, можемо й одіслати. Ми бували по світах і знаємо, що й до чого. У мене недовго, скажу французьке слово, по-турецьки так і отскочить усяке послання. Ану, ходімо у куток. Не сміть нікому до нас підходити. Наслано! Ох, мені лихо! А хто б ти наслав? Чи не врагова Сусурчиха? Так і є. Колись на базарі полаялася з нею, так вона мені похвалялася. Я тобі кажу, віддячу. А учора я й бачила, що усе округ двора снувала. Чи збирала що, чи підкладала, а я й байдуже. Отже, таки віддячила. І цюр йому всьому сватанню, яке довге. Коли б швидше спати? Зараз, дядьку, зараз! Як язиком злизало, вибрикуючи побігла і зараз усе принесе. Це хтось і наслав, та не вміючи. Щоб з таким та не впоратись. І не таке траплялося і у Франції, і в Туреччині, і в Німеччині, і де ми походами ходили, і не таких за пояс затикали. До нас же й учитись приходили. Уляна виносить щось велике, покрите шовковою хусткою, і підносить стецьку. Олексій знімає хустку і затикає за пояс. Тепер ти моя навіки вічні. Не покине тебе до смерті. Що це? Що це таке? Що це? Що, що? Гарбузь хіба повилазило? Ось бач, хоч покустуй. Що це таке? Та нас обморочило. Ні, матусенько, це не морока. Це правда свята, я хоч перехрестись. І моє щастя, мені досталася хустка, а враговому гарбуз. Так поміняймось-ке. Матусенька моя рідненька, Божа воля на те, щоб я пожила на світі. Благослови ж мене і мого Олексія. Поблагослови їх оцим гарбузом по потиліці. Щоб я вас благословила? Нехай вас цей та той благословить. Не буде цього? Не буде. Так, таки, так. Ну, бо швидше благословляй, пора ж почати. І ти, п'яниця, туди ж. Я вас от як благословлю. Тебе, проклятий волоцюгу, тією чаплією, що мені на лихо скував. Усю на тобі потрощу. А тобі увесь гарбуз розтовчу в голову. Усі пати тобі пообриваю. Коси твої вирву, так і за стецьком обвінчаю. Обвінчаю, обвінчаю. А ти пройдись від вон своїх хати. Подай лише хустку сюди. Подай, подай, подай. Прррррр, справжня тобі баталія. Тепер сі курс на штики. Послухай, пані матко, мене бувалого. Не хочу, не хочу нічого слухати. Та послухай. Нехай віддасть хустку Кандзубинкові, а сам віється з хати, щоб мого двора не знав. Так і цить же, кажу, говорю тобі. От тільки скажу французьке слово, зараз кобилою станеш. Ох, мені лихо, не буду ж, не буду. Алю, алю, зроби її кобилою. Я ще не бачив, як чоловік звірячкою перекидається. Та коли б іще заірзала, то-то сміху було. Мовчи, мовчи, слухай мою команду. Не бійся, Одарко, і поблагослови своїх діточок. Як собі хочете. Біситись не буду і благословляти не буду. Нехай віддасть хустку, я в нього з горла вийдеру. Не кричать. Слухай, натолком, от скільки я земель попроходив, був у Франції, у Німеччині, у Туреччині, та от і до вас прийшов. Ну так на всіх землях такий закон. Кому дано хустку, той і жених. А кому піднесуть гарбуз, от як і нашому Кандзюбенкові, той іди геть. А хто від цього закону відступиться, тому гріх смертельний. І на скотину падіж буде. Це одна справа. А візьми друге. Чому не хочеш віддати дочку за Олексія? Хлопець добрий, розумний, ремісник, та ще й племінник мій. Та крепак! Ех, крепак, крепак. Що мені з тобою з рекрутом говорити? Ти воєнного артиклу не розумієш і все казна, що верзеш. Так бач, пане старосто, у Кандзюбинка худоба. Серце болить, як згадаю.
Ага, серце. Так це дуже просто. Гаразд, ми з цим зробимо. А поставте сюди ослончика. Так, тепер стара візьми миску оцими чотирма пальцями та принеси сюди. Та дивись, саме цими чотирма пальцями. Ох, мені лихо. Чи не будете ворожити? Нічого не бійся, це не ворожба. Зняти з тебе треба наслане. Ми не дарма по всіх місцях ходили. Зніму, щоб ти з неї не сохла. Ох, батечку, голубчику, робіть швидше, що знаєте. Так і чую, як мене за плечей бере. Так миску вам подать? Миску? Та тільки оцими пальцями. На, товаришу, потримай рушника по чесну відзнаку. В цій справі не слід допускати ніякої еволюції. Держи ж його по-нашому, по-воєнному, під курок. Та зроби ласку, не згортай його, а то щоб тебе або мене в три погибелі не згорнуло. Тепер, стара, візьми водянчик з водою і держи тутечки. А я дещо покладу. Ось, дивіться, оце з французького караває шишка. Ми її покладемо в миску. Так, тепер усі відійдіть на Іван Пости в куток, і ніхто ні пари з уст. А ти з рушником стань отут. Тепер, Одаріє, лий у миску воду та приговорюй французьке слово голосно. Плюх, плюх, плюх. Плюх, плюх, плюх. Тепер на, з турецької церкви свічечка. Засвіти її і неси сюди. Та не погаси. Дай сюди свічечку. Приліпи до миски. Тепер всі зажмуртеся і ані ворух не ворушись. Ну, починається наше діло. Ну, починається наше діло. Ну, аж самого лихоманка так і б'є. Це вміючи послано. Та нічого, не подужаєш. Одар'є, рождена, молитвенна, хрещена, вінчана. Скажи, як тебе, чи за плечей бере, чи в очах рябіє? Так, і за плечей, і в очах. О, французька, з усього бачу, що французька насилка. У нас у воєнних це не первина, люта насилка. Одначе переможемо. Тарабарамарадалдержан, цурубуру туру акраман. Бандер, кардаш, дупин, мардяш, йок-шпик, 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 йок-шпик. Бонжур, мадам Одар'є, знято. Від кого прийшло, на того й пішло. Поздоровляю, мадам Одар'є. Не бійся. От, дивіться у воду сміливо всі. Хоч би тобі одна скотинячка, чи коров'яка, чи щось із кандзюбиної худоби. Нічого нема. Все пішло геть, дивіться, дивіться в миску. Ха, але і справді, хоч би тобі воловий хвіст у місці побачити. Нема нічого. Хоч би тобі одна скотина, тільки сама моя пика зосталася. Так таки, так. Чому ж там і зостатися, коли я сама бачила, як усе повиплигувало геть? Отакож, Одар'є, повиплигує уся худоба з твоєї пам'яті, як ти цю воду вип'єш, пивши її щодня по бездонному наперстку, надще серце.
А як усю воду скінчиш, то й жалкувати перестанеш. А наші молоді, як любитимуться та житимуть дружно, не лінуватимуться робити, так надбають ще більше, ніж у Стицька. Та от і я зібрав 50 карбованців, так по смерті моїй все заповідаю Олексієві. Він мене й поховає. Отдав би ти мені гроші, я б тебе сьогодні поховав. Я вже бачу, до чого воно дійдеться. Ой, спасибі тобі, пане старосто. Такі, як руками зняв. Ой, тепер мені не тільки що Стицька, та й усієї його худоби. А нічогісенько не жалко. А Олексія вже полюбила, мов ріднесенького сина. Ходіть ж, діточки, сюди. Будьте здорові, як вода, а багаті, як земля, а красиві, як весна. Ура! Наша взяла! Так, так і так. От тепер треба по закону. Молодії просимо на посад. Тут батенько, тут матінка, щоб близько було поратися. А ми, товаришу, тут. Сідайте, між коло Олексія. Так, так і так. Ну, сідайте з нами, та й повечерієш. А от скоро дружечки прийдуть, та й потанцював би з нами. Бач, бач, як попарувалися. Я вже бачу, до чого воно дійдеться. Бодай не доздали, щоб я з вами їв. А ось що скажу я, отут вам усім. А ось що скажу я, отут вам усім. Мати і скажися, батько подавися, синик провалися, солдат утопися, синик провалися, солдат утопися. Тепер ти, Уляно, ось мене послухай, плач тепер не Бого, потилицю чухай, плач тепер не Бого, потилицю чухай. Жених твій крипак, хай йому болячка, через нього і ти стала не хто як крипачка, через нього і ти стала не хто як крипачка, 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 крипачка. Здравствуй, князь, з княгинею, з молодою господинею. Любитеся, шануйте, гуляйте та чоловічество розплоджайте. А на кінець ось мій пароль. Здоров'я всій компанії чесної. Кушайте ж страву, просимо. А отже і дружечки йдуть. Чаємо.